Збільшені пенсії з 1 липня отримують окремі категорії пенсіонерів. Це вже другий етап індексації та третій масовий перерахунок виплат пенсійним фондом у цьому році. Не чула, не знала. Я маю якраз іти в пенсійний на перерозрахунок пенсії в августі місяці. А у вас який фах, де ви працювали? Я в третій школі працюю в їдальні. На пенсії хотіли... вже 2 роки, але на ту пенсію не прожиєш зараз. То тільки комуналку заплатити, а жити за що? Нема за що. Не чула. Я, ви знаєте, я не вірю, як побачу у себе в тому. Прийде мені на рахунок пенсія в приват, тоді я побачу. А так, не знаю, не знаю. Звісно, потребую, але підняли трошки, так. А коли підняли останній раз? І на скільки? Ой, на 800 гривень підняли. Я хімік. Попрацювала в хімії 35 років. Сєвєродонецьку. У середньому підвищить пенсії на 1060 гривень, тобто мінімально зросте на 100 гривень, а максимально на 1500. Коефіцієнт збільшення – 1,197. Варто зауважити, індексація стосується тільки основного розміру пенсії, без врахування надбавок чи інших доплат. Під цей перерахунок було проведено особам, які отримують пенсію згідно закону України про державну службу, закону України про наукову та науково-технічну діяльність, про статус народного депутата, а також про службу в органах місцевого самоврядування. Тобто перераховано було пенсійні виплати особам. Це державні службовці, це посадові особи місцевих органів самоврядування, науковці та народні депутати. Варто додати, виплати з урахуванням проведеної індексації не можуть перевищувати 20 930 гривень. Загалом з 1 липня підвищені пенсії отримають 471 пенсіонер краю. Хочу зазначити, що індексація пенсій проводиться у нас уже раніше. Переглядалися пенсії, які були призначені за законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І пенсії державних службовців також переглядалися в частині загального закону. Тобто, якщо державним службовцям було вигідніше отримувати пенсію на загальних підставах, то їх з березня 2019 року автоматично було переведено на загальну пенсію. Але якщо на сьогодні, з 1 липня, державним службовцям буде вигідніше отримувати пенсію за законом про державну службу, то вони мають право перейти з загального закону на пенсію про державну службу, подавши відповідну заяву до органів пенсійного фонду. Наразі середній розмір пенсії у краї майже 4186 гривень, а на обліку у пенсійному фонді Закарпаття перебуває майже 255 тисяч пенсіонерів.